Два роки злагодженої роботи та позитиву. 15 вересня пробка Бірхол вже другий рік поспіль без перерв та вихідних відкриває двері своїм гостям. Про ресторан можна казати багато, адже, як наголошують відвідувачі, заклад відрізняється своєю неповторною атмосферою і колективом. Я знаю просто, наскільки великі сили скриваються за тим, щоб тут було класно, комфортно, наскільки класний колектив, починаючи від топ-менеджменту і так далі. От всі ребята просто красавці, вони сюди притягують. Ребят, я хочу пробку поздравити в лице вас всіх, колектив, пробка. Ви царі просто, спасибо вам. Ви в житті вибираєте друзів собі, да? І от вас залежить, з ким ви будете дружити, общатися в кінцевому ітогі, да. Тут мої друзі. Що ж до того самого колективу, то родзинкою закладу є відчуття відвідувачів і повне порозуміння. Я для себе, як для ведучого, виділяю одне – це імпровізація. Імпровізація не тільки посредством моєго ведення програми, да, а імпровізація непосредственно хода всього мероприятия. То есть мы можем во время мероприятия просто подойти к людям и спросить, что вы хотите дальше, какое направление музыки, а что вы хотите дальше, конкурс или еще потанцуем. То есть мы настолько, ну вот, пытаемся быть с людьми одним целым и одной семьей, что вот общение с людьми, вот это, пожалуй, наша изюминка. И хоча за два роки в ресторані склалися певні традиції, прислухаючись до своїх гостей, заклад вирішив потроху змінити концепцію. У нас немножечко меняется событийное направление, мы начинаем все чаще привозить артистов. Сегодня у нас в гостях белорусская команда «Лепреконцы», которые не были в Харькове уже 10 лет. В октябре у нас табула раса, всех приглашаем в пробку, будут интересные привозы, интересные местные групи, кавер-групи, много трибютів. Але незмінними та традиційними залишаються вже улюблені середи та неділі. Це середи акустичні, це коли можна після роботи прийти в спокійній обстановці, відпочити, послухати акустичну музику. Це, звісно, живе караоке по воскресеньям. Це особлива гордість, коли кожен чоловік, кожен харківчанин може просто спробувати себе на сцені як вокаліст. Це, ну, кльово, це класно, правда. Вот. Проект набирає обороти, у нас каждые три месяца проходит финал сезона, и, конечно же, мы готовимся к финалу года. Финал года поездка в Чехию, главный приз. Також незмінно смачними лишаться страви і пиво, яке відзначають гості закладу. До слова, різноманіття напою стане ще більшим. Нові сорти зварили до Октоберфесту, який стартує вже з 16 жовтня. Ми сварили традиційне вже для Октоберфеста красне пиво з одноіменним названням. Буде ще один сюрприз. В суботу ми презентуємо ще один сорт пива «Мокка» на триб'юті поп-діви, звісної Мадонни. А поки вариться пиво і відпочивають гості, пробку вже вітає зі святом гурт «Лепреконцы». Щоб вона не розсасувалася, ця пробка, щоб тут завжди було багатолюдно, шумно, весело. Вот, скажем так, чтобы люди пили пиво темное, светлое, охлажденное, но никак не теплое. Ведь понятно каждому, даже трубачу, когда пиво теплое, оно, похоже, промолчу. Тетяна Ткач, Ігор Мельник, Анастасія Почорніна, Вісті.